Всім доброго дня, з вами канал GameZone, і сьогодні ми знімаємо третю частину і машинка Hyperido, частину моди, які зроблять вашу ігру кращою. І як можете бачити, така модифікація уже прям вид з третього лиця. Не знаю, чи вона зайде всім, але в принципі така непогана штука. Видно дядька нашого. От цікаво, як куплю зараз я пилку йому, що буде в нього в руках, як воно буде виглядати. Ага, переключається. І все? Назад не можна включити? Дивно. Ага, і далі появляється знову. Модифікація така простенька, але в тому числі і прикольна. Ви подивіться на правий верхній куток, і ви бачите там валюта, гривні. В чому прикол її? Те, що все в ігрі конвертується під цю валюту. Можна вибрати так само рубль зараз. Російський рубль. Взагалі 62 мільйони в мене. Воно все по, скажем, по дійсному курсу робиться. Приблизно десь так і є. Так, дивимось на ціни, і в нас тут все в гривнях. Все переводиться в гривні. Тож прикольна модифікація. Зможете скачати їх, звісно, під відео буде ссылка. Переходимо до наступної модифікації. Наступна модифікація, яка додає нам реалізму в ігру, суть якої це реальне підключення всіх агрегатів до трактора, машини, грузовика. От з кабіни я зараз не можу нажати кнопку Q і підчепити. Треба нам виходити з кабіни, нажимати клавішу Q. Так, з цієї сторони, так, Q нажав. Кардана підключити треба Z нажати і кабеля зажати Z. Ось така прикольна модифікація. Ще один корисний мод для тих, хто любить різати пилкою ліс. І так, зараз вам продемонструю. Нажимаємо кнопку Alt плюс права кнопка миші, клацаємо просто. І в нас появляється на екрані от цифра 0 метрів. І от, я думаю, ви поняли. Хочете ви по 3 метри різати? Нате вам, воно відміряє. Тобто не треба там на око накидати і все таке. От просто можна різати, підбирати, як вам, яка довжина треба. Корисна модифікація. На цьому відео закінчується. Якщо ви хочете бачити ще щось таке подібне, подібні моди, я буду вам їх шукати. Скачати, я кажу вам, можна в мене на сайті. Ссылки, звісно, під відео будуть. Дякую вам за перегляд. Всього вам доброго і до побачення.